Це ми робимо кружку. Це буде подарунок для тата, вона так і називається. Кружка з правилами тата. Гравіюванням на металі, дереві, склі та шкірі Олександр Онищенко займається 6 років. Починав, каже, зі створення адресників для собак. Це от воно було дуже цікаво мені. Це робити макети для собак, люди присилали фотографії. Ми в цьому світі собачому постійно жили. Зараз у роботах майстра переважає патріотична тематика, говорить його дружина і за сумісництвом менеджерка Юлія. В основному це блокноти, жетони і шкіряні браслети. Це для військових і плюс металеві кружки також з написами, з позивними, з гербами, шевронами. Займатися гравіюванням Олександр, каже, почав на робочому верстаті в рідному Мелітополі Запорізької області. Я просто працював на ньому і на монотонній такій роботі, де було треба було маркувати деталі автомобільні, просто взяти деталі, і я зрозумів, що він може багато більше робити, ніж просто якесь маркування. І я почав пробувати, і там то фотографію собі зробив, то якийсь брелок собі зробив. Невдовзі родина Онищенків відкрила студію з гравіювання в Мелітополі. Коли в квітні 22-го через повномасштабну війну переїжджали до Хмельницького, каже Юлія, забрали все, що могли. У нас там було два верстати по металу і один по дереву. Вийшло в нас вивезти один. Ми однією машиною з дітьми в п'ятером і верстатом змогли пересіти дуже багато цих постів. Спочатку, зі слів Юлії, працювали в квартирі, зараз орендували приміщення для майстерні. Олександр підготовлює для гравіювання блокнот. Всі основні блокноти роблять штиль. Готовий виріб упаковують. Все намагаємось пакувати подарунково. Після чого відправляють замовнику. Це вже останній наш етап. Ми роздруковуємо ТТН і наклеїмо на наші коробочки, вже, які їдуть до клієнтів. Подружжя Онищенків мають замовлення від українців та іноземців. І, каже Юлія, хочуть розширювати свій асортимент і географію. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.